вас вітає луч. Знімаємо зараз для вас ще один дуже красивий лот дитячого взуття від УК. Отже, це лот номер 16. Будемо знімати його ось в такому форматі. Кладемо його на долоньку, щоб ви приблизно розуміли розміри. В лоті 25 пар. Це все натуральна шкіра, натуральний хутро. Може бути трошки інших брендів. УК. Розміри середні та підліток. А от і інший бренд, що я казала, це у нас ДПМА Франція. Дуже модні зараз така моделька. Низенькі. Тапки дуже круті. Модель називається Тасмани. Так, це колабура. Лінія від УК. Лінія від УК. Колабура. Також легкі, зручні. Теплі. Ну, це якась принцеса буде гуляти в цих. Так. Так, це також колабура. На замочку. Окей. Ця модель. Це Бенетон, але модель дуже-дуже, ну, один до одного, прямо скажемо. Це у нас як Доктор Мартінс. Така райдужна оторочка йде. УК. Водовідштовхуюча це поверхня, це у нас УК. Далі такі лавандовому кольорі колабура. Колабура by УК. Так, маленькі. З бантами модель. Вона є і в дорослій колекції, і в дитячій. Ще одні тапки. Супер, супер. Так, тепер чобітки. Це у нас ДПМА Франція. Наступна моделька Челсі чорні. Модель унісекс. Ці невагомі. Давайте роздивимося їх. Дуже класні. Так, такі черевички. Так, вони. Це мрія кожної мамочки. Є в чорному кольорі. Причому, дивіться, чорний. Чорні у нас брендовані йдуть на замочку. Ще в коричневому кольорі. Також на замку. Ще одні тасмани. Просто колір дуже-дуже класний. І остання модель. Водовідштовхуючі, і ця модель у нас йде до мінус 20 градусів. Так, і одна одиничка, ось такі крохотульки, ви отримаєте в подаруночок. Давайте подивимося, ще я загальний огляд зроблю. Лот номер 16. Дуже класний.